Міжнародний валютний фонд ухвалив нову програму співпраці з Україною за формою «Стендбай». Вона розрахована на 14 місяців, протягом яких Київ отримає 3 мільярди 900 мільйонів доларів позики. Перший транш майже у 1,5 мільярда до України надійде до 25 грудня. Раніше про подальші надходження Рада директорів МВФ ухвалюватиме у травні і листопаді наступного року. Програма «Стендбай» допоможе підтримувати макростабільність у найближчі роки, запроваджувати реформи та розраховуватися за зовнішнім боргом, повідомили в уряді. Як відомо, це 10-та програма МВФ для України. Вже сьогодні ми можемо сказати, що ми впевнено можемо дивитись 2019 рік. Тому що кошти Міжнародного валютного фонду, по-перше, йдуть, поповнять резерви Національного банку і надають нам, скажімо, впевненість в тому, що 2019 рік, весь рік ми будемо знаходитись в програмі і мати підтримку. Перший транш піде в бюджет ще 2018 року, і ми їх очікуємо найближчим часом. І другий – в 2019 році, в році, в якому у нас, як ви знаєте, пікові боргові навантаження, але саме співпраця, продовження співпраці з міжнародними організаціями дозволить нам пройти цей рік і продовжувати реформи.